Тут у Відні, з огляду на кількість українських автівок, складається враження іноді, що перебуваєш десь у центрі Києва. І дуже рідко можна помітити дешеві автомобілі, і дуже часто можна помітити дорогі. І на відміну від того ж Монако, де всі, в принципі, забезпечені люди і мало хто звертає один на одного увагу, тут помічаєш, як австрійці місцеві реагують на українські автівки преміум класу, і видно, як вони дивуються тому, що, по-перше, біженці бувають такими, а по-друге, що багатих біженців з України, бідної країни, стільки. Так багато. У центрі міста на вулиці Вейзінгерштрасе помічаємо білий БМВ з українськими номерними знаками. Ми прямуємо за БМВ, але автівка заїжджає до підземного паркінгу. А через декілька хвилин з паркінгу виходить ось цей чоловік. Це колишній голова Конституційного суду України Олександр Тупицький. Тупицький заходить ось до цього будинку. Наступного дня ми знову бачимо колишнього керівника одного з головних українських судів біля того ж будинку у центрі австрійської столиці. У березні журналісти програми «Схеми» зазначали, що попри призовний вік 59 років, Тупицький зміг залишити країну без проходження паспортного контролю та опинився у Відні. Згодом читачі «Української правди» надсилали редакції фото та відео докази того, що
екс-високопосадовець продовжує перебувати у австрійській столиці. І схоже, тут, у Відні, Тупицький мешкає вже півроку. Ми, а вже ж, не могли не поставити Тупицькому декілька питань. Доброго дня. Ткач, Українська правда. Скажіть, будь ласка, чому ви у Відні зараз? Я ж вже давав неодноразово інтерв'ю. Якщо можемо трошки відійти від будівництва, щоб не... Будь ласка. Ну, ви давали коментарі, а ми зараз у Відні, тому хотіли поспілкуватися. Тому Побачили що вас. проживаю. Проживаєте тут? Так. А чому саме у Відні? Ну, яка різниця? Відень чи не Відень? Ні, ну просто цікаво, у вас тут, можливо, нерухомість, чи Ні, в знайомі, мене чи... нерухомості немає. Ага. Я знімаю квартиру. Скажіть, будь ласка, а тут зараз у Відні скільки ви, виходить, мешкаєте вже? Ну, я виїхав з України. Ну, я ж пояснював, що в мене були причини виїзду з України. Лікування дружини. Ну, не лікування, дружина мала народити дитину. Якраз йшли активні бойові дії. І ну, уявіть її психологічний стан, який, коли ми виїхали з міста Києва у Васильків, а тоді в Василькові ну, аеродром. Ну, знаєте, я не буду часто розказувати на ці всі події, на камеру це всі знають. А потім ми перемістилися на Західну Україну, і там теж було небезпечно, тоді Львів бомбили. І було питання, чи в Ужгород виїжджати, але це ж народження дитини, його не можна відтермінувати. А у дружини ну, були складності із пологами. І тому вона прийняла рішення виїхати і народжувати за кордоном. Тому я вважаю, що я виконав свій, ну не то що обов'язок, я мав так поступити, щоб не покинути ні дітей, ні дружину і виїхати разом з ними за кордон. Однак, за інформацією журналістів Радіо Свобода, офіційно Тупицький український кордон не перетинав. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз стосовно України? Там було неврегульоване питання, як ви виїжджали, чи по базі ви в Україні, чи не в Україні. Можете пояснити? Як кажете? Можете пояснити, як ви перетинали кордон? Я перетинав кордон, у мене є довідка, про яку не говорять органи слідства. Довідка про те, що я не підлягаю мобілізації. Тому я виїжджав, вважаю, на законних підставах. А то, що чинили перешкоди мого виїзду, органи ДБР, це їхні питання. Які перешкоди? Вони хотіли домовитися зі мною і телефонували моєму адвокату, керівництво ДБР, щоб я написав заяву про звільнення з посади, і тоді вони дадуть мені можливість виїхати за кордон. Я на цю зділку не пішов. Ще раз наголошую, офіційна довідка, я її можу опублікувати, вона є в адвокатів. Я за посадою на той час не підлягав мобілізації. І в мене є видана довідка Конституційним судом України. І я вважаю, що в мене всі законні підстави є тут знаходитися. Більше того, венгерський кордон, в мене є довідка про те, що я пройшов пограничний контроль. Тобто я не якимись шляхами, невідомо як, появився тут у Відні чи в Венгрії і так далі. І так далі. Тобто ви, Далі ще хочу зауважити, що пересікаючи вже умовний кордон з Австрією, я звернувся по дорозі, був поліцейський, я звернувся в органи поліції, заїхав на пункт, здав відбитки пальців і зареєструвався, що я буду проживати в Відні. Ви кажете, ви угорський кордон проходили, український кордон ви проходили? Я проходив український. І показували паспорт, і показували, Так. і довідку показували, Так. Що ви не підлягаєте, тому що Так. Конституційний суд... Я вважаю, що органи ДБР прибрали мене з комп'ютера навмисно, щоб створити кримінальну справу. Ага. Але помилка в них одна, що я не підлягаю кримінальній відповідальності, навіть як це так було. Тому що, по-перше, вибіркове ставлення
стільки людей дійсно незаконно перетнуло кордон. Ви все ж таки сказали, що ви перетнули кордон в Угорщині, а Я перетнув кордон в Україні. перетнув кордон і в Україні, і в Угорщині. В Україні який це був пункт, ви пам'ятаєте? Ну, Перед там написано, пропуском. що там написали, Костяно чи що, я не читав. Тобто Я- так, ви не пам'ятаєте, через які ви їхали? Ну, опубліковано. Опубліковано. Там, де пересікали кордон, я ще раз кажу, я якимись вуличками кордон не пересікав. І тобто ви все ж таки настоїте на тому, що вас просто з бази прибрали, ви перетнули, там була відмітка, паспорт просканували, але Я не знаю, що там зробили. ну, паспорт ви віддавали я, не співробітнику. знаю, я не знаю, що там зробили. Але це історія, яку зараз роздувають для мас-медіа. Чому? Тому що вона ніякого значення не має щодо підлягаю мобілізації. Я не втік від того, щоб мене могли мобілізувати. І Я зрозумів. Сьогодні в мене 3 дітей. Уже інша є підстава для того, щоб. Тому що я розумію, що відбулося. 15 травня закінчився срок повноважень голови Конституційного суду. Мобілізували. Але 10 травня в мене дитина народилася. Все одно не виходить. Наразі колишній керівник Конституційного суду України офіційно біженець. Я тут знаходжусь і підтверджено поліцією мою реєстрацію, Віденською поліцією. Як біженець? Чи як в Да, якому в мене є довідка про те, що я біженець. Хоча в Україні у суді слухається справа про незаконні виплати зарплат в КСУ за керівництва Тупицького. Також Офіс Генпрокурора підозрює Тупицького у підкупі свідка і введенні в оману суду шляхом завідомо неправдивих показів свідка. У травні Тупицького оголошено у міжнародний розшук. У липні заочно заарештували. А ДБР збиралось клопотати про екстрадицію Тупицького в Україну. Зрештою, Тупицький визнає, що тут, у Відні, знаходиться не лише через війну в Україні, а й через побоювання арешту. Ви плануєте в Україну повертатися? Звичайно. А коли саме? Ну, може, якийсь у вас план, коли війна закінчиться, чи в якийсь інший період? Коли закінчиться війна, я планую, або з'являться можливості моєї безпеки. Ну ви розумієте, що коли сьогодні... Давайте трошки, вибачте, відійдемо. Тому що... Коли сьогодні така ситуація, як я вам розповів зараз, і уявіть собі, що я зараз був би на території України. Скажіть, будь ласка, мене б заарештували? Не знаю. Я думаю, що аж бігом заарештували. Чому? Ну тому що, напевно, я не визнаю вини своєї, я хочу доказати. Але комусь це не хочеться цього. Хтось не хоче. І хоча Тупицький з родиною мешкає у квартирі, яка розташовується у 5 хвилинах пішки від центральної площі, колишній високопосадовець жаліється. Наразі у Відні залишився без державного забезпечення. Вам подобається у Відні жити? В Києві подобається. Києві? А Тут складно жити. Ну і дорого. Дуже дорого. Я думаю, що в 2-3 рази, мабуть, дорожче, ніж в Києві. Ну, це дивно, коли суддя, чи вам це по кишені? Мешкає у Відні з великою родиною, Ну, не в Польщі, там де дешевше, не... А при чому тут не Польща, не Польща? Ну, час покаже. Час покаже. Ну, було прийнято таке рішення, я ж вам кажу, що, наприклад, в Польщі я взагалі нікого не знаю із своїх знайомих. Тут я знав одного, другого, там, ну, юристи є мої знайомі, які живуть у Відні. Але це не політичні діячі, просто адвокати. Ну, і людина вибирає, куди їй переміститися, щоб з кимось поговорити. А як складеться життя, я не знаю. Я не знаю. А по поводу того, ну є декларація, вона ж відкрита, подивіться мою декларацію. Нас стільки хватить, стільки живе. Ну, як же будемо
теж ж працювати. А ви плануєте тут працювати? Чи віддалено щось робити я- в Україні? Я не знаю. Я сьогодні не працюю. Мене за вказівки когось позбавили довічного утримання. Це до якої низості потрібно опуститися якомусь чиновнику, зробити так, щоб отака помста була. Я не знаю, як це з точки зору моралі це виглядає, давати такі команди, щоб позбавляти, ви хорошу тему підняли, проживаючи тут, щоб ти не мав змоги тут жити. І десь у когось ходив, просив, можливо, в позику гроші. Тобто ви позику в когось взяли? Я не брав ще, а може брав, а може не брав, а може буду брати. Ну, це моє особисте життя. Ви зараз залізете Ні, ви ж самі туди. почали про це говорити, я там перепитав. Ні, ну ви таке питання задаєте. Ну задайте питання, що я їм. Яблука чи груші. Тупицький декілька разів відкидає усі звинувачення і наостанок зі сльозами на очах обіцяє повернутися до України, аби це довести. Ми розуміємо, що війна закінчиться. І дай Бог найшвидше. І дай Бог перемогою. І коли закінчиться це все, ми знову повернемося до мирного життя. І не можна вже буде жити у тій країні, в якій ми жили до війни. Це про те, що я сьогодні вам розказую. І тому я хочу повернутися в Україну. Хоча б для цього. Дякую. Дякую. До зустрічі в Україні, будемо чекати вас. 2 роки тому Конституційний суд, керівником якого був саме Олександр Тупицький, скасував електронні декларації, незаконне збагачення та ще цілу низку норм антикорупційного законодавства. – 7 вересня 2022 року. 15 хвилин на машині від центру Відня, і ми у районі Гітцинг. У 2019 році напередодні парламентських виборів журналісти програми «Схеми» розповідали, що тут розташовується маєток кандидата в депутати від президентської фракції «Слуга народу», а нині заступника голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, кума Віктора Медведчука Андрія Холодова. Маєток Холодова розташовується у кількох хвилинах від маєтку олігарха Дмитра Фірташа. На території маєтку Холодова бачимо Range Rover з українськими номерними знаками. А ось і сам Холодов повертається з родиною додому. Саме цього дня у Києві відбувалось засідання Верховної Ради, на якому депутат Холодов з очевидних причин присутній не був. Засідання парламенту було і в переддень, 6 вересня, але і це засідання депутат Холодов пропустив. Наступного тижня ми повертаємось до Відня. І у центрі міста зустрічаємо ту саму автівку, якою користується депутат Холодов.
Холодову саме виписують штраф за паркування в неналежному місці. А ось і сам народний обранець, який, схоже, продовжує жити у Відні вже тиждень. Івана Здоров'я, це Вискач, Українська Правда. Радий бачити вас. Скажіть, будь ласка, що ви робите у Відні? А що люди роблять? Якийсь час маю тут. Що? Якийсь час тут Ага, приїхав. до родини. Ще, що ви хочете таке запитати? Хотіли запитати, ви на минулому тижні пропустили засідання парламенту чи ні? Да, Перебуваючи у Відні. да. А з яких причин? А я в Відні тут ми постійно. А з яких причин пропустили засідання парламенту? Ну, мої причини мали особисті. Ага, ну просто ви народний депутат, і Да. зараз війна, і Ну, напевно приймалися якісь важливі закони, обговорювалися законопроекти. да. І напевно мала бути якась причина. Ну, я маю відношення, спілкуюсь з Верховною Радою і можу вам сказати. Маю свої причини. Я зрозумів. Декілька днів я можу завітати і бути тут. Чому я не можу бути? А скільки ви в Відні перебуваєте? Це мої питання. Ну більше тижня. Дивіться, тобто що ви хочете від мене почути? Ну нам цікаво, з яких причин і чому ви пропустили засідання. Ну, я ж спілкуюсь з Верховною Радою, і я підзвітний Верховній Раді. У квітні УП вже повідомляла про виїзд депутата Холодова за кордон. Тоді у партії заявили про таємну гуманітарну місію «Слуги народа». Також УП повідомляла, що країну залишив 25-річний син народного депутата Філіп Холодов. Чи повернувся він в країну, наразі невідомо. Через декілька днів після нашого спілкування Холодов повідомив у Фейсбуці, що перебував у Відні, і опублікував фото з представниками австрійського благодійного фонду. Судячи з реакції, Холодов і цього разу міг виїжджати до родини за кордон як волонтер. Два роки тому журналіст Радіо Свобода Максим Савчук зафіксував, як Холодов відвідав родинне свято кума Путіна Віктора Медведчука, весілля сина Оксани Марченко. Скажіть, будь ласка, а з родиною Медведчука ви підтримуєте стосунки, оскільки у вас є певні зв'язки кумівство? А як їх можливо зараз підтримувати? Ну, телефоном чи Ви ж, не спілкуєтесь? ви ж все розумієте, в вашому запитанні є відповідь. Ну, тобто не спілкуєтесь, не підтримуєте стосунки? Зрозуміло, дякую. Гарного вечора. Друзі, вступайте до клубу Української правди, аби підтримати журналістику, яка призводить до змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це у всіх. Друзья, нам надо признаваться в том, что происходит. Нас не ждет Европа и НАТО. Напередодні російського вторгнення західні розвідки називали Євгена Мураєва можливим ставлеником Кремля у разі захоплення України. Нет, я не сторонник был евроинтеграции. Цю заяву Мураєв зробив за 3 дні до початку російського наступу. Я украинец. Все, что у меня есть, находится в Украине. Здесь живет моя мама. Здесь живут и учатся 4 моих детей. Я никуда не собираюсь отсюда уезжать. И я готов бороться за свою страну с кем угодно. Але з початку повномасштабного вторгнення політик Євген Мураєв загадково зник з публічної площини, а згодом із країни. Не дивлячись на проросійську риторику, у Росії Мураєв
так і не з'явився. Натомість, за інформацією декількох джерел УП, Мураєв з родиною втік до Європейського Союзу, проти якого системно виступав на телебаченні. 13 вересня 2022 року, 12:05. У будній день у центрі Відня зустрічаємо Toyota Camry з київськими номерними знаками. Ми прямуємо слідом і приїжджаємо до головної вулиці австрійської столиці Штефанплац. З автомобіля виходить жінка. Це дружина проросійського політика Євгена Мураєва Катерина. Жінка йде по крамницях і згодом повертається. Далі знову йде на шопінг. Авто запарковане у неналежному місці, тому до нього одразу підходить поліцейський і виписує штраф. Машина не просто припаркована не за правилами, а колесом блокує проїжджу частину. Зрештою, на вулиці утворюється затор. І на місці з'являється поліція, допоки з шопінгу не повертається дружина Мураєва. Далі авто з дружиною Мураєва у супроводі поліції залишає місце. За інформацією джерел «Української правди», у політичних та бізнесових колах Мураєв з родиною мешкають у Відні. А це означає, що український політик, який роками пропагував дружбу з Росією і виступав проти європейської інтеграції, після повномасштабного вторгнення Росії переїхав не до Росії, а інтегрувався до Європейського Союзу. То есть они не нападут? Я об этом говорю очень давно и очень долго. И я вам даже объясню, почему. Смотрите, что происходит. На нас же не напали, да? 16 числа был не день объединения, а день радости, что очередной раз не напали. Ми намагались додзвонитись до Мураєва і залишили повідомлення, але на момент публікації матеріалу він так і не відповів. Аби зустріти українських біженців у Відні, потрібно або під'їхати під один з 5-зіркових готелів, або до бутіків. І там обов'язково буде стояти машина з українською реєстрацією. Готель «Хілтон». Біля готеля «Хілтон» помічаємо український Rolls-Royce і Mercedes Gelandwagen. Автівки стоять на парковці добу. І залишають парковку 5-зіркового готелю наступного ранку. За даними джерел ОП у правоохоронних органах, Rolls-Royce зареєстрований на сина Віктора Коржа. Віктор Корж був депутатом партії регіонів, міністром сім'ї, молоді і спорту в уряді Януковича
заступником голови Київської держадміністрації, радником міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, а наразі є віце-президентом Олімпійського комітету та заступником керівника фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». У 2019 році СБУ затримала водія «Коржа» на вимаганні хабаря, але до суду справа так і не дійшла. А ось на вході до Гранд-готеля помічаємо соратників дніпровського бізнесмена Олександра Петровського. Це брати Адамадзе та чоловік в окулярах на прізвисько Антік. А це БМВ брата бізнесмена Петровського. На автівці їздить дружина Петровського. Самого Петровського ми так і не зустріли у Відні, але за інформацією джерел УП, бізнесмен та його оточення залишили країну на початку повномасштабного вторгнення і в цей час також перебували у австрійській столиці. Наприкінці травня австрійські ЗМІ повідомили про побиття групою українських молодиків, місцевих таксистів. Бійка виникла через місця для паркування. Побиття таксистів навіть потрапило на відео. Джерела УП у бізнесових колах тоді повідомляли, що у бійці брали участь молодики, пов'язані з сином бізнесмена Петровського, який також переїхав сюди із Дніпра. А це парковка готелю «Хаят». Тут щодня в різний час можна помітити близько 10 українських автівок. Готель «Меридіан» також, схоже, допомагає українським біженцям проводити зустрічі. Біля готелю «Ріц-Карлтон» можна традиційно зустріти кортеж і охорону олігарха Дмитра Фірташа, який осів у Відні ще у 2014 році і чекає рішення суду щодо екстрадиції до США по справі за хабарництво. та медіа-менеджерів телеканалу Дмитра Фірташа
Ось, наприклад, Ганна Безлюдна з головним редактором телеканалу «Інтер» Антоном Нікітіним. Після нашого першого матеріалу про батальйон «Монако» Державне бюро розслідувань розпочало перевірку стосовно перетину кордону всіх героїв розслідування «Української правди». ДБР активно розслідує провадження щодо законності перетину кордону військовозобов'язаними громадянами України з так званого батальйону «Монако». Тому під час підготовки матеріалу про Відень ми вирішили опублікувати всіх, кого нам вдалося зафіксувати протягом кількаденного відрядження до столиці Австрії, аби полегшити роботу правоохоронних органів і на цьому стратегічному напрямку, який, схоже, має неабияке забезпечення і розгалужену систему штабів по всіх найдорожчих закладах столиці Австрії.